Я не знаю даже, что говорить таким способом. Бля, у Димки тоже вывалило. Ну, жопа полная. В два раза хуже, чем у Семёна. Да, пап. Там все опрыгивает, все стекла повылетали тут. Ну. Хуже, чем у Семёна. Тут мрак. Передок, ну, тут, я не знаю, да, ну, стекло целое, это только в первой комнате все. Зеленый магазин. Как тут ужас. Вниз спускаешься, увидишь... Балкон побило, все стекла вылетели. Вся хата в стеклах. Возле двора. Аж сыпется все. Это осколок, наверное. Осколки, где-то да. Где-то там осколок, наверное, должен быть. Тварь, я не знаю, куда это все закончится. Каждая квартира такая, в таком состоянии. Ну, каждая. Ну, реально, каждая. Обстрел может в любой момент. Рискнула, чтобы посмотреть вообще, что тут. Тут ужас. Прильот був. Я думала, що я помру. Оце тут була жінка, жіночка наша сусідка з сином. Та я не знаю, син живий чи ні, бо його забрали скоро і її забрали. Я живу на першому поверсі, нас усіх затопило. І ми перебралися на другий поверх. І оце сьогодні був такий страшний прильот. Сиди, будь ласка. Ой, бачите. Все, бачите, що робиться. Тепа вибивала. Холодильник лежав, плавав, то таке робилося, що ж страшне. Що 6 днів була вода, отак 1.5 метра була вода. Коли вода вже підійшла, і люди вже пригали з балконів, з вікон, пригали у лодки, коли приїхали спасателі, то вони вже, а я не пригнула, бо я побоялася, я була на другому поверсі. Ну все, ну все, ну все, ну все. Я не знаю, ну, щоб воно було таке мокре, оце все. Ну, воно ж буде вонюче, я думаю, що його треба буде вибрати, не знаю. І мені так жалко, щоб все життя роботили, щоб щось, так, знаєте, було на старість років. І от, бачите, що зробить мені. Син замітав у дворі, і коли перший був прильот, перший, то він кинув і тікав до хати. І вже коли другий прильот, вже був прямо в нашому дворі, він був оце, на лісницях, коли був прильот. А я у хаті, ой, це страшне, страшне, страшне. Мало, що і уші порозриває, і все. Коли почули, що летять вікна, стекла. Що страшне, грація Богу, дякуємо Богу, що ми живі залишилися. Ну, це все. Все життя отак от, отак от. І що тепер робити? Тепер ще двері ніякі не закриваються, все треба міняти, все.